Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову у моїй теплиці, і сьогодні буду знімати вам дуже класних два лимончика. Це лимончик зліва Флорентіно, такий обвішаний весь плодами, і справа лимончик Лунаріо. Це обидва італійські сорти. Зліва Флорентіно – це походження його із Тоскани. Там його знайшла сім'я Медічі, і вони його розпространили. Це дуже давній сорт. Більш інформації, як такого, про нього немає. Лимончик Лунаріо також старий сорт. Його називають Лунаріо в переводі кожного місяця. І це тому, що він цвіте в їхніх, звісно, умовах кожного місяця, і тому його так і назвали. Обидва лимони дуже врожайні, і взагалі вони можуть плодоносити по 4 рази за сезон, але ж, звісно, в наших умовах це буде, скоріш за все, один раз або ж дважди. Я ось залишив оці два, і оцей третій лимон, це з прошлого року. Я їх залишив. А оцей лимончик з цього року. Ну, ще якось так можуть вони два врожаї дати. Ну, все одно це врожай із прошлого і цього року. Тобто, якби я просто зняв, залишився все одно один врожай. Ну, незважаючи на те, що ми все-таки не зможемо отримати в наших умовах 4 врожаї, то все одно, як ви бачите, один врожай, але він дуже крутий, дуже багатський лимонів. І зараз ми, друзі, їх зріжемо і подивимося, яка ж в них кожура, які вони на смак. І взагалі роздивимося ці лимончики. Тож будемо зрізати. Першим, друзі, зріжемо лимончик Лунаріо. Ось отакі плодики. Сливка доволі велика. Зараз ще один зріжу. Ось такі гарні плоди. І третій. Ну, ось їхній розмір. Хтось більший, хтось менший. Така дуже цікава форма в них. Мені дуже вони подобаються. І оцей маленький я поки що залишу. Так, ну і слідуючий лимончик Флорентіно зріжемо. Ось такі, друзі, лимончики. Вони невеличкі. Зрізаємо ще ці. Так. Опа. Отакі, друзі, лимончики. Оцей один залишу. Хай повисить ще. А ці вже будемо кушати. Ну, а зараз, друзі, проведемо дегустацію. Розрішу і покажу вам їх більш подробніше. І так, друзі, підготував дегустаційний стіл. Будемо розрізати, дивитися, як же ж виглядають лимончики. Так, перший розріжемо Флорентіно. Відразу пішов запах. Ну, ось такий він в розрізі. Тоненька шкірочка. Сімена є, ну так, трошки вистачає, я б сказав. Вигляд, ну, звичайний лимон. Так, і тепер ще розріжемо Лунаріо. Так, положимо ці поки в стороночку. От я це що. Дивіться, друзі, такого ще не бачив.
залишив лимон довго держати, він з прошлого року. І ось проросло сім ядне. І вон, як бачите, там ще, ось так поставлю, там ще одне. Проростають внутрі. Так виглядає лимончик Лунаріо. І тепер давайте одріжемо, попробуємо їх. Так, такенька долічка. Зараз скоштую, а потім розкажу вам. І Флорентіна. Ну, друзі, по смаку це звичайні класичні лимони. Кислі. Немає ніяких таких інших яких-то присмаків. Тобто це звичайний лимон до чаю, ті, що ми зачасту купуємо в магазинах, не такі як Meyer, які мають свій присмак, чи там, допустим, там Пандероза, чи ще якісь гібриди. Це звичайні лимони. Корочка в них тоненька, сімена трошки присутні. У Флорентіні трошки, як бачите, більше, в Лунаріо трошки менше. Тобто лимончик дуже врожайний. Це якраз те, що потрібно вирощувати для того, щоб попити вдома смачного чаю. Ну ось така, друзі, сьогодні дегустація. Наостанок хотів би додати, що все-таки домашні лимони набагато смачніші від покупних, так як вони все-таки зірвані тільки з дерева і мають більш сильний аромат і більш соковиті. І між собою, я б сказав, різниця в них не дуже велика, але все-таки в кожного невеличкий свій смак є. Якщо коштуєш два відразу, то цю різницю бачиш. Якщо по отдільності, то я б не сказав, що там сильно велика різниця. Обичні класичні лимони. Ну і хотів би додати, що вирощуйте краще декілька врожайних, чим багато неврожайних. От, наприклад, як оці два лимони, що я вам сьогодні показую, вони дуже врожайні і є смисл їх вирощувати, бо вони завжди вас будуть радувати лимончиками, ви завжди матимете, що положити до чаю. Матимете завжди під рукою вітаміни, і тому такі лимони стоїть вирощувати. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Всім мира, добра, до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!